нагребла листя того. І що я несу на ось цю купу, яка у мене є. І воно 2-3 роки перегниває і робиться ось така чудова глина, на якій можна розсадити все на городі, розсаду, все, що є. Все. І чому я це роблю? Бо я не люблю то палити, бо я знаю, що недобре. І не люблю, коли хтось палить, бо це є шкідливо для здоров'я. Ходити і нюхати оті смороди. Чим погана глина. У грядки, у квіти. Нащо то палити і потім дихати отим всім. Якщо можна, то компостувати і мати чудовий перегній. Так що раджу всім це робити, не палити, бо це є шкідливо для здоров'я. Файна купа.